У столиці завершився 49-й Ukrainian Fashion Week. Оргкомітет втретє провів тиждень моди в гібридному форматі. Глядачі дивились трансляцію всіх показів онлайн, а професійна спільнота знайомилася з колекціями наживо. В рамках фешн-події представили понад 35 брендів. Дизайнери показали свої колекції без прив'язки до сезону. Також у мистецькому арсеналі відбулися церемонії нагородження, Fashion Film Festival та 4-й Be Sustainable Fashion Summit, присвячений розвитку моди в Україні. В останній день тижня моди традиційно представляли свої колекції молоді дизайнери, а після показів визначили переможців всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів.